На розхитаній землетрусом АЕС Фукусіма-1 в Японії новий вибух. Третій за три дні. Знову підвела система охолодження реакторів, вибухнув розпечений водень. І хоча японська влада заспокоює, що радіаційної загрози немає, ситуація на АЕС лишається критичною. Охолодити реактор поки що не вдається. В країні розпочалися планові відмикання електрики. Одразу два вибухи за день на Фукусімі. Цього разу на третьому енергоблоці, як і в суботу, злетів у повітря водень, який використовують для охолодження реактора. Уряд знову заспокоює, витоку радіації не сталося. Ми припускаємо, що вибух точно такий, як і на першому реакторі. Можемо запевнити, що контейнер із радіоактивним пальним не постраждав, можливість витоку радіації мінімальна. Ситуація на АЕС у Фукусімі критична, водночас заявляє влада. Одна за одною виходять із ладу системи охолодження енергоблоків. Зараз реактори, щоб знизити температуру, заливають морською водою. Якщо це не допомагатиме, стержні розплавляться і пальне з контейнерів потрапить у довкілля. Як це відвернути, японці, зізнаються, не знають. На зруйнованому стихією північному сході розбирають завали. Сюди приїхали рятувальники із 70 країн. Дістати з-під руїн живих шансів небагато, кажуть вони. Поки лишається хоч якась надія, ми мусимо шукати далі. Тим же, кому пощастило вижити, повертатися просто нікуди. Господи, тут усе зрівнялося з землею, жодного цілого будинку. Я нічого тут не впізнаю. У решті країни, де руйнування не такі масштабні, інші клопоти. На заправках кілометрові черги за пальним, транспортне сполучення між містами порушене. Люди вже кілька днів не можуть дістатися додому. Я приїхала в Токіо ще 10 березня перед землетрусом. Потім сталося це лихо, і я змушена залишатися тут. Жила в готелі, трохи в сина, хочу додому і не можу звідси виїхати. Потрійний удар, землетрус, цунамі, ядерна загроза може виявитися фатальним для японської економіки, кажуть експерти. Щоб врятувати ринки від обвалу, Центробанк країни виділив рекордну суму – 183 мільярди доларів. Проблема в тому, що землетрус не припиняється. Скільки ще це триватиме, ніхто не знає. Ми не можемо дати людям, які вкладають гроші в японські об'єкти, ніяких гарантій. Головне нині, кажуть економісти, показати світові, що фінансовий резерв України є, і переконати інвесторів не тікати. Галина Шамборовська, ТСН, 1+1.